Друга бустерна доза, вона за медичним показанням. Якщо у людини є супутнє захворювання, яке може стати фактором ризику тяжкого ковіду, тоді ми будемо, звісно, рекомендувати другу бустерну. Ну, а масово вона ще не потрібна. Протипокази, вони універсальні, як і до всіх інших вакцин від ковіду. Це важкий фібрильний стан в день вакцинації, це температура вище 38, або тяжка алергічна реакція на попередню дозу. Ну і в ряді вакцин є протипокази, вони індивідуальні, там для Янсена одні, для Коронаваку інші. Сімейний лікар підкаже пацієнту вже особисто. На місці щеплення може бути невелике подразнення, почервоніння. Не хвилюємося. Це реакція організму на введення препарату.